Чим завжди приваблювали протистояння ковалівців та одеситів, так це дербі, це справжнє чорноморське дербі. Олександр Чорноморець проти футбольного клубу «Чорноморець». Завжди актуальний жарт, а якщо більш серйозне, важлива дуже гра. В першому колі було 1-1, пам'ятаєте, з голом Євгена Селіна. Зараз в весняній частині чемпіонату у «Колоса» більше поразок, ніж перемог у «Чорноморця» навпаки. Нам потрібно перемагати. Розпочинаємо. У нас повернувся Даниїл Алєфіренко, а в воротах Євген Паст, лише в другій весняній частині чемпіонату. Ну і пара центральних захисників. Немає Луки Гучика, він захворів, але є Віталій Єрмаков і Володимир Салюк. До речі, вже забували вони саме навесні. Знімаю свій капелюх перед Зігі Бодібангою. Зігі, пас, гол, все у нього виходить. Щоб далі так було. Орест Кузик виконував кутовий. 1-0, мені подобається цей початок. Спочатку Даніїл Алєфіренко мав пробивати, але не пробив Волинця. І ось Демченко пробиває повз ворота. Гаряче біля воріт. Другий тайм починаємо за рахунком 1-0, замін немає, настрій бойовий, продовжуємо далі. Але ще забивати в першому таймі, але вже як є. Хвилини 3 Чорноморець контролював м'яч, ну все по ділу, 2-0, продовжуємо. Oh!
Яка чуйка цього хлопця? Погоджуєтесь? Ефір красний. Ну. Отдай! Отдай! Дуже радий за Олександра Демченка, він заслужив на цей гол, ну точно заслужив. І як працює, і взагалі ще один красень в нашій команді. А це вже 3-0, панове? 3-3. Жорстко діють проти Ореста Кузика. Пряма червона. Нема питань, ніяких питань. Ще й в меншості залишається. Колос сьогодні не день команди з Ковалівки. Приємно тим, що забили багато голів і зіграли на нуль. Дуже чекали ігри на нуль. Якісь завдання Колос поставив перед обороною, перед тобою сьогодні? Таких моментів дуже небезпечних не було. Один був з Болботом в першому таймі, ну і другий в другому теж з Болботом там попав в стійку. А так Колос нічого такого не створив. Команда не пропустила в перше весняної частини. Які враження від цього факту? Чи все ж таки перемога Полони? Ну, перемога, так. Ну, вдвійні приємно, коли граєш на нуль. Тим паче цього року ще не вдалося зіграти на нулі. Перша гра дуже приємна. Ми хочемо управляти грою, ми хочемо керувати грою, ми хочемо ну, вести себе на полі так, як господарі справи. Знаєте? І у нас це не виходить, або виходить не постійно. Бо у нас є випадки, коли ми починаємо гру дуже погано. Так, ми якісь допускаємо такі помилки, собі ускладнюємо життя, собі заб'ємо там гол, ще щось таке. І так само у нас було, коли ми забиваємо м'яч. Так, і ми, як команда, яка хоче бути на полі головною, то вона повинна розуміти, що коли вона забиває гол, то це шанс, де це той момент, коли супернику дуже нелегко. І в психологічному плані, і через це треба вміти дожимати відразу суперника, а не переставати грати чи збавляти якось. Ну, такі моменти. Але коли вони десь відчуваються при будь-якому рахунку, бо 2-0 рахунок, а що таке 2-0? Ти пропустив гол, захвилювався і все. Через те, при таких рахунках треба теж вміти вести себе на полі відповідно. Треба продовжувати грати в своєму стилі, але якісь є моменти, які треба тактично робити, так десь трошки може перестраховуватись чомусь отаке. Ну це робота, це час і це не так просто, я вам скажу, не так просто.